все-таки багато знайомих до мене зверталися і продовжують звертатися, бачачи результати, які ми маємо. Бо це вже четвертий конкурс. Ми приймаємо участь цього року другий раз. До того ми думали, але так, ще не були готові. Тобто до цього треба дозріти. І дякуючи саме такому проєкту «Запоріжсталі», і городяни почали дозрівати, скажімо так, що всі їх мрії, вони можуть бути реальними. Але для цього дійсно треба прикласти деякі зусилля.